світло згасне, як завжди невчасно. Тануть звуки, зв'язані руки у брехні. І у темряві, як навпомазки, прагнеш ранку і ковтаєш пил. Знаєш, що маєш сили більш, ніж просиш, небо залікує світ. І не знайдеш світла ти у чужих очах. Світ завжди краще знає і малює знак. Просто вір у себе, просто вір у себе, просто вір, лишай підступний страх, і це твій вірний шлях. Хлопці, я рада вас бачити. Взаємно. Розкажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя після початку війни повномасштабно? Кардинально змінилося те, що як у кожного українця. Страх, біль, сум, надія, віра. Просто мільйон думок, мільйон емоцій. Але одна непохитна – це віра в нашу перемогу, в те, що Україна буде, те, що Україна є. Ми віримо в нашу перемогу кожної секунди. І дякуємо нашим хлопцям, які кожної секунди, прямо зараз, віддають себе, віддають своє життя. Це для нашого перемоги. Як вважаєте, роль артистів трохи змінилася сьогодні? Ось місія стала якась для вас важлива? Хлопці. Хлопці. Чи змінилася місія? Так. Я думаю, що ні, тому що, перш за все, ми робимо музику задля емоцій, і правильної емоції, або підтримати, або надихнути когось, або закохати когось. Тобто музика – це світосприйняття, світобачення, це відображення. І так само ми маємо нести в собі і силу підтримки, і силу надії, і силу чогось світлого, і найліпшого майбутнього, тим паче для нашої країни. Чи важливо сьогодні знаходити позитив? Важливо, звичайно. Але він, знаєш, змінився трошечки. Як? Ну, наприклад, перше, я не був. Мабуть, не можу сказати, що я був сентиментальною людиною, але зараз я намагаюся знаходити у дрібницях взагалі радість найменших. Просто те, що прокинувся, побачив сонце, побачив обличчя людей, яких ти кохаєш, всі поряд. І треба, звичайно, шукати позитив в собі. Так, буває дуже складно, його дуже складно витягувати, але він десь є всередині, треба все одно надихатися, мріяти, вірити і робити все задля нашої перемоги. Що ви скажете? Найгірші часи людей, звичайно, рятує позитивне мислення і розуміння того, що, мабуть, якщо зараз ми здорові, якщо наші рідні не хворіють, якщо в нас є дім і якщо є кохання, то все добре. Все інше, воно буде або згодом, або треба попрацювати над цим. Позитивне мислення, воно ж допомагає завжди, і усюди, і до війни, і до ковіду, і до всього того, що пережила наша країна. Тому і включно 2014 року, включно 2004 року, і так далі. Тому без цього ніяк. Це ми живемо. Живемо миттю кохання, сонця, музики. Ну, і як без цього? Я думаю, що ми ж пам'ятаємо там з часів ще радянського кіно чи іншого кінематографу, коли музика вона ж підіймала і бойовий дух. І тому позитив маємо знаходити усьому.
як каже Дмитро, і зранку до вечора, і до ночі, або ніяк. Ви активно виступаєте. Вчора у вас був сольний концерт, сьогодні виступ. Ви випустили пісню. Багато ваших колег випускають альбом, так, такий патріотичний. Чи плануєте, можливо, ви випустити цілий альбом нових пісень? Знаєш, ми вчора грали, по-перше, ми згадали, що гурт «Укладна» цього року виповнюється 10 років. Вчора ми такі, серйозно. У нас були грандіозні плани до війни. Ми хотіли випустити альбом величезний, ми все розпланували. У нас був фотосет крутий, я пам'ятаю, у 20-х числах, тому що 24-го числа у нас мала виходити пісня. Ми вчора її вперше відіграли, це була прем'єра. І ще три пісні. Звичайно, все змінилося. Звичайно, змінилися сенси. Навіть ті пісні, які були написані до війни, вони зовсім інакше лунають у наших серцях, у серцях слухачів, це точно. Складно сказати, я не можу сказати. Мені зараз важко писати. Я намагаюся це робити, навіть коли сил нема взагалі. Але маємо знаходити натхнення. Так, я не знаю, чи вийде альбом цілий. Але я знаю точно, що музика є, музика живе, музика допомагає. В наших серцях також. Ми це відчули вчора, коли побачили величезну кількість людей, які прийшли підтримати нас, прийшли підтримати Збройні Сили України. Це дуже класно, що через музику ми можемо таким чином допомагати зараз. Дякую. Дякуємо.